Здравствуйте, ценители нашего канала. Очень рады вас бачити. Сьогодні у нас 15 вересня, значить, але погода стоїть хороша, значить, ще можна сказати, літо продовжується. Ну, конкретно сьогодні, що я б хотів би викласти, значить, я говорив, що от вже досить, по-перше, зараз така пора, що якраз медозбір закінчився, і підготовка до зими, але це не просто підготовка до зими, а це фактично, як ми підготуємося до зими, як ми обробимо бджіл, бджілину сім'ю, те ми будемо мати на слідущий рік. Її здоров'я, її продуктивність, як і все. І питання ж не тільки заключається, щоб обробити от кліща вора. Значить, є досить великий спектр, значить, хвороб, на нашу бджолу маленьку, які треба профілактику робити або лічити. І я вам скажу, що недостатньо біпіном взяти шприца, поприскати і вважати, що все готово. Значить, треба дивитися, які є, можете якісь старі не забувати, але дивитися, що є у нас нового, що прогресивно і як воно діє. Значить, от у мене вже є трирічний досвід застосування, ну такий самий новий, самий, значить, як це і для світової бджільництва, і нашого вітчизняного, це такий препарат, як Apihels. Ми вже говорили про нього, значить, неоднократно, але що спонукало, як говориться, показати ще раз на цю тему. Наші науковці, наші виробники, вони рекомендують певну схему, застосування. Але вона не завжди, як говориться, зручна, а це дуже важливо. Але в цьому році я застосував такий метод, який дав дійсно хороший ефект. І я думаю, що виробник теж, візьме інформацію цю до уваги. Ну, ще раз нагадаю, що це випускає наша броварська броварія фарма, так досить відоме і досить солідне підприємство, ми за нього говорили. Склад міститься в одному грамі у нас тімол 250 грам, евкаліптова олія 50 грам і ментол 12 грам. Тобто такі легколетючі речовини, які на основі крохмала, крещеник, вони скомпоновані. Тут вже закінчується обробка, це я спеціально оставив дві сім'ї, щоб показати вже, як воно діє і як воно, як його приміняти. Дивіться, по-перше, звичайно, в цьому році, ну, оскільки це вже третій рік приміняю, то я скажу, що в мене такої, проблеми, що якісь хвороби і немає. І з кліщем я проводив контрольні обробки, то теж проблеми там випадає 2-3 кліща. Ну, це якась закліщеність досить мала. А сьогодні подивимося, як обробити сім'ю. І не, як говориться, правильно, і учитуючи фактичний досвід мій, і учитуючи те, що я цією темою інтересуюся. Ну, по-перше, дозування. Звичайно, ми беремо шприц, ну це 30-міліграмовий, нарізаємо такі полоски. Ну, можна папір, залежно від того, наскільки ви хочете розмістити цей препарат і скільки ви будете давати, треба підбирати плотність паперу, або можна дати у два шари, як ви хочете на довше. Чим цікавий папір? По-перше, контейнер – це пластмаса. Його потім утилізація, це не екологічно. Папір – це абсолютно екологічна продукція. Ви знаєте, так? По-друге, дуже інтересно, бджоли ведуть на цей папір реакцію. От, давайте,
поки балакаємо і щось робимо. Да? Положили папір, набрали шприц, необхідну дозу і нанесли. Ну, можна так сказати. Значить, чим це хорошо, от дивіться, ну це дуже, дуже, дуже добре. Чого? От тип полоски, що ми як зараз привикли їх використовувати, да? Значить, вони діють, вулички ставиться. Значить, ну я вже не говорю за діючу речовину, що там вона не відповідає, як говориться, сучасним нормам і сучасним цим. Значить, вона дуже ядовита. Або ці, так сказати, називаємо пушки. Я зараз аналізів не буду проводити, значить, тому що це не тема нашої розмови. А ми от апіхельс наносимо на, ну, можна там по центру трошки більше, на те саме. Значить, він папір буквально зразу просочується цим і вже м'яко діє, розумієте? І ми собі накрили його. Його потім не треба оттуда забирати, тому що бджоли його рознесуть. Значить, розміщуємо його в задній частині гнізда, щоб вони будуть його убирати, значить, туди на льоток. І вони не просто його убирають, а вони, знаєте, спочатку розрізають, скидають його вниз. Тобто воно діє на все гніздо. І дуже м'яко, тому що якщо на плівку нанести просто, воно зразу б'є. Значить, вже навіть починають закучуватися і починають. Собі закрили і забули. Не треба його там вже потім, ви знаєте, що, мабуть, у кожного блоку застосовують полоски, там їх через місяць треба виняти. То буває забуває, буває вона падає. Потім полоска все одно, якщо таке без немає на драмичного простору, її нема де розмістити, тому що там треба просто, щоб був. Тобто там багато проблем. А тут ми проблем не бачимо. Положили і закрили. Несли необхідну дозу. О, ну, знову таки, не треба ніякої там кваліфікації, не треба ніякої там прискавки. Давайте ще от глянемо зараз ми, як проконтролювати можна, як вони. Значить, от ми тут кілька днів обробляли, наприклад. Так, стимозочку взяти. Так. От дивіться, тепер от, бачите, вони бумагу розгризли, вони так починають її вигризати от цього, і рознесли. Тут, де це, воно буде продовжувати дію, а там, де, от, бачите, вони його розрізають, ну це буквально ми тут 2-3 дні тому назад, значить, ставили. 13. Ну там, де вже так. Дуже зручно, дуже ефективно і абсолютно, як говориться, ну, безвредно. Але на даний період достатньо такої короткої обробки, яка там. Ну, вони ж не виносять зразу цей папір на вулицю. Вони спочатку його, ну хоча вже є він час лежить перед литком. Вони його спочатку скинуть. Вниз, потім воно ще там подіє на того ж кіща, який впаде там. І, в общем, ми охватуємо рівномірно всю сім'ю діючою речовиною. Значить, вона, в принципі, вона, значить, легко оперується і охватує кожну вуличку. Це не то, що там, ви розумієте, що таке поставлена полоска, яку колись повинні всі обійти. Там вулочка досить замкнута. А ми його, значить, весь простір гнізда охватили і ефективно обробили. Так що рекомендую вам отакий спосіб. Дуже, значить, зручно, дуже ефективно. А от такий метод, ну, ще простіший. Значить, роботи на пасіці вже, так сказати, практично закінчилися. Думаю, що ми ще зустрінемося, вже, так сказати, теми інтересу викладемо. А цих, хто ще не встиг обробити, то рекомендую Apihels. От цілого спектра, фактично от всього спектра, значить, хвороб, які є у бджолиної сім'ї, я от, припустимо, ну, це літо дійсно мав здорову пасіку
і голова в мене не боліла за те, що там чи кліщ, достатньо одної осінньої обробки, і вона, ми забезпечуємо фактично здорову пасіку на цілий рік. Але профілактику вже можна робити і меншими дозами, і бачите, як це зручно. Так, до нових зустрічей, ставте лайки, будемо, можете навіть спілкуватися.